Пане Володимире, вже скоро буде рік, як ви залишили своє Запоріжжя і приїхали до Львова і перевезли сюди свій бізнес. Робите меблі, і чи за цей весь час ви ні разу не пожалкували, що це зробили? Бо це така велика робота перевезти це все. Ну, ми не пожалкували, і це навіть не з приводу, тому що ми там переїхали, щоб працювати. Ми коли переїжджали, по-перше, думали за наші сім'ї, щоб перевезти сім'ї, дружин, дітей, щоб могли навчатися. І, ну, як в Запоріжжі життя остановилось. Ну, тобто діти не навчалися, і ми весь час там сидимо і чекаємо, щоб там на голову не упав там ракета, снаряд, шахеди, ще щось. Ну, і тому, коли пройшов час, і виробництво практично стало, ми доробили там замовлення, які в нас були, і люди сказали, що вони там розрахуються, можете нам зробити. Ми виповнили обов'язки і вирішили переїжджати. Що ви робите, розказуєте, що ви тепер тут маєте? Де ми є взагалі? Да, ну там пару слів. Ми коли переїжджали, їхали, у нас не було не замовлень, нічого. Просто вирішили збиратися і їхати. Переїжджали, привезли обладнання і речей з собою 6 фур 20-тонних. І коли тут почали будуватися, тут нічого не було фактично. Це був бетонний завод, якийсь там колись там при Радянському Союзі. І тут почали там все робити, повністю вставити обладнання, плюс там освітлення, силове напряження. Все це було потрібно робити з самого початку. Цей участок ми зробили корпусні меблі і робили так участками, щоб ми потім могли розбудовуватися і було зручно працювати. Тобто ви робите меблі? Так, ми робимо меблі, ми робимо м'які меблі, ми робимо корпусні меблі і дерев'яні меблі. В Запоріжжі у нас було обладнання виробництва, у нас було побудовано наших площ 800 квадратів і орендованих було 700 квадратів. Ну, зараз це залишили, і тут, якщо все разом порахувати, десь там 1000 квадратів, міста не вистачає, але ми працюємо, і якщо будуть замовлення, буде все добре, тоді будемо розвивати, будуватися, як і в Запоріжжі. То ви в маленькому містечку Перемишляни зараз? Так, в Перемишлянах. Живемо у Львові, їздимо кожен день. Ну, тут є вже працівники місцеві, котрих ми взяли на роботу. Угу. Скільки ваших, скільки місцевих? Наших працівників 10, місцевих 3. Розкажіть, зробіть нам екскурсію. Що у вас за цехи тепер? Дивіться, там у нас ми пройшли корпусну меблі. Тут ми з розрахунку поставили форматно-розкроєчний станок. Це для м'яких меблів. І цей ангар ми вже добудували. Легка конструкція, тут дерев'яні поли, тому що вже там не вистачало міста пакуватися, там збирати. Зробили так поки що. Тут що може народжуватися, наприклад? М'які меблі це буде? М'які меблі. М'які меблі, корпусні. Дивани? Так. Крісла? Крісла і корпусні меблі, тому що і зараз можна подивитися, хлопці зібрали шкаф, контрольний збор був, зараз розбирають, будуть готувати. Це буде їхати у Львов, ТЦ Форум, салон краси буде. Можемо зайти в друге приміщення, там де у нас столярний участок. Так. В Запоріжжі був у нас ще сварний участок, ми зараз робили там проєкт, називається «Пробка. Вінний бутік». І тому, як нам не вистачало міста, ми тут зварювали і робили там торгові стелажі. А так це виробництво тільки під дерев'яні меблі. І те, що робили ми у Запоріжжі, ми так і обладнання брали. Тут є там станок 4-сторонній і калібровально-шліфувальний. Таке, що основне фрезери, там рейснуси, все таке є, піли. Такий участок. Тут взагалі не було пола. Заливали ще раз? Так, заливали, бетон. А ці всі обладнання, це все ви перевозили в тих фурах?
Так. Це все їхало у фурах. І зараз я на тому тижні привіз ще один станок, купив у Харкові, ЧПУ. Ми плануємо робити такі дитячі меблі. Це як тестовий був запуск. Ми зробили взірці і плануємо робити. І взагалі орієнтуємось на експорт, але буде і імпорт. Будемо пробувати і у нас продавати. Де вони мають стояти, наприклад, який функціонал? Це як для дітей багатофункціональний. Це в як приміщенні чи ззовні? в приміщенні в домі. Тобто дитина може тут сидіти як за партою. Ага. Може потім на кухню піднятися, виходить, як лестниця, піднятися, стояти, щось готувати. І воно розбирається, складається все в коробку і може їхати практично там в будь-яку точку міра. На які тепер міста ви розраховуєте? В яких були і куди? Ми вже зробили проекти на експорт. Ми зробили там об'єкт Варшава, зробили в Ніццу, зробили в Ля-Манс, або Ле-Манс, теж Франція. І зараз робимо, у нас є 2 об'єкта, Чехія, там окраїна Праги. Як вони на вас виходять? Це для мене як чудо, я так об'яснити не можу. Ми їхали, в нас не було ніяких там перспектив, а в Запоріжжі ми взагалі за експорт не думали. Богу дякувати, ми коли приїхали, нас просто по інстаграму там подивилися, і як почалось спілкування, потім нам зробили перше замовлення маленьке, ми зробили, люди подивилися там якість, все. А це є у Варшаві там застройщик, вони там займаються будівництвом, і вони там вже більш 10 років. І тому ми познайомилися, і вони вже там не маленька фірма, там потужні, і як почали співпрацювати. І повиїжджали ще за кордон дизайнери, з якими ми співпрацювали ще у Запоріжжі, повиїжджали там якісь там люди, котрі нас знали по Україні, тому що Так передали. тому що ми робили як комплексні об'єкти, там і котеджі, і дома, і квартири там з дизайнерськими меблями і ремонтами. І вони повиїжджали і теж там щось придбали, щось порекомендували. Як почали співпрацювати, а тепер ми думаємо налагодити якусь там серійну продукцію, щоб можна було продавати. Що хлопці роблять зараз? Вони роблять стільці. Це проєкт там Бородянка Київ. Ми вже їм відправили першу партію меблів вчора. Угу. Це будуть стільці, я можу вам потім показати, як воно виглядає в кінцевому результаті. Це комусь додому? Ні, це така як база відпочинку. Я покажу, вона там теж красива, там для відпочинку, там озеро є таке, як. Хлопці теж приїжджі з вами разом приїхали чи самі місцеві? Один приїжджий, один місцевий. Як шукали працівників нових? Нових? Ага. Тут же по знайомим запитували, тут є власник території, він нам теж там у всіх там організаційних питаннях допомагає, коли ми звертаємось, і там потрібна була для розвантаження там і техніка, він допомагав, і взагалі такі всі питання, і коли потрібно було розвантажувати там грузчики і працівники. Місцевим тут проще, вони орієнтуються. Тому, як можна сказати, через знайомих взяли працівників. У нас бухгалтер зараз і 2 хлопці місцевих. Володю, розкажіть, як це все відбувалося, як ви вирішили виїжджати? І чому чекали стільки часу? Почалась війна, і відразу там в перший день дружина пропонувала виїхати. У нас була можливість, були кошти. Ми могли виїхати за кордон, у нас 3 дітей, старшому було ще 17 років. Я кажу, давай ми подивимося, зараз прийдуть працівники, ми вже там казали, що некоторі з них працюють по 15 років, і ми вже як сім'я для нас, ми з деякими проводили більше часу, ніж вдома на виробництві. Тому більшість людей приїхало ще на роботу там 24 числа, і якось ми там перший тиждень були,
Потім там, ну, воно якось там вже не так страшно було, і ми вирішили там трохи почекати. Да? Потім ми там були ще в нас замовлення, зобов'язання перед клієнтами, вони теж вийшли на зв'язок. Ну і якщо там дивитися на виробництво і на людей, то ми вирішили остатися, ну, залишитися, виповнити обов'язки. І взагалі ми нікуди не планували виїжджати. У нас на виробництві там звільнили приміщення, к нам приїхав Маріуполь, ми з офіса зробили там приміщення, у нас офіс був там 100 квадратів, ми зробили там приміщення, обставили меблями, душ, стиральна машинка, бойлер, все було. Тобто ви І допомогли ще й іншому ми зробили, бізнесу навіть, так? ні, Чи то просто ми людям? допомогли як церкві, це там Маріупольська церква, і вони зробили гуманітарний склад, і у нас був вже участок там як виробництво, де ми працювали, і був гуманітарний склад, вони зараз там є, вони возять допомогу по прифронтовим там селам, допомогу військовим, і допомогу людям. І ми і зараз з ними спілкуємось. І коли там починалося восени, я вирішив приїхати до Львова. Тут в мене був знайомий, він вже давно, у нього бізнес там був по всій країні, і зараз є по всій країні. Я приїхав по справах і думаю, подивлюся, я з ним вже до цього спілкувався. Я проїхався, там, подивився декілька міст. Ну, тобто ви вже шукали? Ну, як шукав? Я так думаю, так? Да, подивлюся, що далі буде там, ну, не знаємо. І коли я приїхав, почав дивитися, ну, подивився декілька місць. І коли я з ним їздив, там спілкувався, ну, таке відчуття, що я, ну, як тут вже був, ну, може, в кого такесь було, да, як будто воно мене там, мені приснилось, ну, колись там, да, ну, як от в пам'яті є, що я як тут був, жив і працював. І я їду, і дружині по телефону кажу, говорю, ну, може, то там, ну, як-то покажеться, що я там з ума сходжу, ну, але так. І каже, ну, давай переїжджати. І ми приїхали, я поспілкувався з працівниками, і ми тільки там загрузили першу машину, це там з мого дому речі ми зібрали, виїжджали, і в Запоріжжі почались обстріли, то в Запоріжжі стріляли там по Українах рідко, а коли ми почали виїжджати, в сентябрі, це і там правий берег, і центр міста по житловим будинкам, і воно як учащалось, ну, чаще становилось кожен день. Ну, і тому... Але я і в липні бачила, що обстрілювали підприємства. Постійно, воно постійно, але є коли там кожну ніч, да, прильоти, а є коли там раз на 2 тижні, да, і воно якось по-різному там сприймається. Да. І коли воно рядом, ну, це вже, ну, як друге, да, там. І працівники і так були всі згодні, а конкретно там по бізнесу я вирішив, ну, і так розумів, що якщо ми зараз не переїдемо, у нас не було збуту, і ми доробили замовлення, які в нас були там до війни. А хто замовляв, до речі? От до війни переважно які клієнти були? У нас взагалі ми орієнтовані на торгові сеті і отелі, і ресторани. Да, ресторани чуть, вони так... Карантин, після карантину, да, ну, такий болезненний теж період був. Але в 21-му році в нас юг України, Бердянськ, Кирилівка, ми робили замовлення, у нас в штаті працювало 70 працівників, це були монтажники і працівники на виробництві. І ми робили 5 баз, це більш ніж 110 номерів під ключ. І це номери були як, ну, люксові, можна сказати, тому що вони були обставлені і техніка, і меблі дорогі, і дизайнерський ремонт був зроблений. Ну, взагалі ми більше орієнтувалися на комплексні крупні об'єкти. Розниця – це у нас були квартири там під ключ, котеджі, і, ну, такі вже об'єкти. Була і розниця, але її було дуже мало. Ну, тобто, якщо б ви там залишились, довелося б працювати на росіян? Чи ні? Ні. Ну, ми просто як
получился прифронтовой город у нас, да, і фронт вже був там 50 кілометрів від нас, коли ми виїжджали із Запоріжжя. Ну, просто з ними ж ми не співпрацювали і не співпрацювали би. Да? Просто потрібно було б шукати там новий збит і починати спочатку там і починати спочатку тут. Тут, коли я приїхав, я подивився, що Львів, він будується, потужне місто. Ну і взагалі я ж кажу, що воно тут все сподобалось, і рішення було прийнято швидко. І ми фактично я коли повернувся до Запоріжжя, ми вже через день виїжджали з сім'єю, а вже наступного дня, і ми не розуміли, у нас було приміщення, грубо кажучи, стіни і криша, да? А де жити ми не розуміли, тому ми, коли їхали перше з моєю сім'єю, ми знімали квартиру посуточно на тиждень, шукали спочатку собі квартиру, а потім вже шукали всім працівникам. Ну і всі, як я вже дивився, щоб ми були всі в одному районі, щоб ми могли там збиратися на автобус або на машину і їздити на виробництво. Ну, бо тут є, напевно, кілометрів 50 сюди, так? Чи десь 40 з чимось? 50, 60, якщо Якщо ще по їздити і місту. збирати, так. Ну, а ми живемо ще зараз Сокільники, Липники, і Перемишляни. Трохи Тому, відчусь. тому ми, як на окружній дорозі, можна так сказати, що ми в городі практично не переміщуємося на машині. Ну, якщо по справах або по сімейних справах, тоді вже. Який у вас був оборот, коли ви працювали там? І яка ситуація тут? Чи ви якось вирівняли вже з... Ми не фінансово? вирівнялися, і ми тільки іюнь, це липень? Іюнь? Да, Це червень. червень. Ага. В червні ми тільки почали працювати в плюс, 7 місяця працювали в мінус, плюс будівництво. І в Запоріжжі у нас в середньому працювало 30 працівників на виробництві, і це було вже багато років прибильного виробництва. У нас в сім'ї машини були і у дружини, і у мене, і ми дім будували, ми побудували дім на 80%, коли виїжджали із Запоріжжя на 220 квадратів. Тому все залишати, як все життя було, теж багато факторів, які можна було взвішувати і думати, що робити. Вона так легко погодилася у вас? Була така позиція, я кажу, давай поїдемо, повернутися ми завжди зможемо, а виїхати ми не завжди зможемо. Якщо ситуація буде гірша, багато людей через нас проїхало. Я вже казав, що у нас гуманітарний склад через нас проїхав Маріуполь. Ми багато спілкувалися з людьми з Харкова, також спілкувалися із бізнесом. І люди у яких був крупний бізнес, вони виїжджали і просто показували фото розбитих підприємств, автомоек, автосервісів. І трактори забирали, будинки націоналізовували. Да, і вони кажуть, ось у нас машина, гроші, які залишилися, і в машини дружина, і діти, і це вже гарно. Тому я ж, исходя із всіх общень і обстоятельств, я кажу, що ми повернутися завжди зможемо. І працівникам так всім сказав, не сподобається, не вийде, не буде виробництво працювати, повернемося і все. А фактично, звісно, я і переживав за все, і нагрузка та, которую мы на себя брали, платить за всі квартири, платить за производство. Відповідальність таку на себе велику Да, взяли. А чому чоловіки їхніх сімей не брали на себе відповідальність шукати квартиру чи шукати? Знаєте, як воно зарплата в середньому на виробництві була 20 тисяч, це при старому курсі. І такі кошти їх не вистачає все одно. Коли а квартири тоді тут вже яка була сума? Ні, я кажу за Запоріжжя. За Запоріжжя, а ви приїжджаєте з тою зарплатою, нехай буде, ваші працівники приїжджають сюди, тут треба знайти квартиру.
А Так. квартиру за скільки тут хотіли здавати? Ну, ми в середньому брали там будинки, і ну, ми будинки взагалі в основному брали. Да? Щоб всі Тільки я разом. в квартирі живу. І ну, 10-15 тисяч. На місяць. Так. Угу. Ну, Але і ще- туалети і ванна. Да, ну, вони умови всі у домі, але там ну, меблі, ремонту немає. Опалення дороге, тому що воно старе. Угу. Угу. Ну, тому поки що так. А зарплати зараз залишились такі самі в працівників, чи ви трохи їх змінили вже? Трохи збільшили, але у нас зарплата і там, і тут вона була від, ну, Від як доходу. зділки, да. Ну, то есть від продукції, яку ми зробили, ну, то і заробили. Да. Є люди, які приходять нові, як і місцеві, ми їм даємо там ставку на якийсь там термін, ну, іспитательний. Да, как би. Випробувальний термін. Да, випробувальний термін. Ну і дивимося, а потім ми теж переводимо на зділку. Володі, що це у вас оце за відділення? Це, ну, як нам не вистачало міста в тих приміщеннях, ми тут обладнали складське приміщення і швейний участок. Тут ми шиємо м'які меблі і робимо замовлення. На цьому участку теж працюють зараз дві жінки. В Запоріжжі працювало 4. Сюди переїхало 4 сім'ї і окремо 5 людей, це які ну, не сім'ями, а просто окремо. І вони зараз тут живуть. Ми жили в Чишках, потім знайшли житло в Перемишлянах. І ну, тут живуть в Перемишлянах зараз 5 чоловік. А сім'ї всі залишилися у Львові, тому що ми тут житло не могли знайти, поки знайшли житло. І вже там діти навчаються, ходять на тренування, дружини там повлаштовувалися працювати у Львові. Ну, тому ми вже вирішили, ну, поки що їздимо. Що тут дівчата шиють? Що це таке? Це замовлення на золотий вік, як для часов подушечки. Ну, ми взагалі давно співпрацюємо з цією компанією, і вони нам давали багато замовлень. Ми шили їм чехли на срібний вік, на золотий вік, на всі торгові острова по всій Україні. Ну і плюс там ще були замовлення, які ми робили там індивідуально. Там і в Дніпропетровській там робили салон «Діамант», ну там як брильянти продають. Ну, такі інтер'єрні, да, були. Ну і взагалі з нами, коли ми вже їхали, тут запорізькі як сітєві бізнесмени, да, це там сеть магазинів Ашоп, там вони по всій Україні, вони є і у Львові, в центрі, як площа Ринок, А, ну так, площа Ринок. Так. там є, так. В них магазин. Ну і вони нам теж вже робили замовлення. Яблуки, iStudio, вони теж там і у Львові відкриваються, і в Києві. Ну, ми з ними зараз не співпрацюємо, але все одно як бізнес переїжджає. Тобто робота все одно є кожен день. Ну, Чи є у вас дні, які ви мусите посидіти вдома? Ну, хлопці працюють кожен день, а по м'яких меблях ми зараз там не дуже загружені, швеї не кожен день працюють. Ну, але потрібен час, ми мало, ну, як. Ну, тільки з Багато вересня, всього, вересня чи з так. листопада. Ми почали тестово працювати там в декабрі, Грудень. в грудні. Ну і перші там 2 місяці я взагалі не враховую, що ми працювали. Це був запуск. Шукали Да, приміщення? Ні, ну це був вже обладнання стояло, це був запуск обладнання і всі на новому місці. Плюс воно ще там все одно переїзд, там, стресу кожного там в сім'ї, багато питань, ну якби, ну. Тому ми там фактично замовлення, яке могли зробити там за 3 тижні, робили 2 місяці. Ну, фактично працювали в мінус, якщо так. Коли ви приїжджали сюди і перевозили свій бізнес, оці фури, коли ви організовували, як це було все складно технічно ще зробити після того, як ви вже перевезли сім'ї всі?
Ну, я б не сказав, що нам було складно перевозити. Вопрос був більше в фінансуванні, да? Тому що ну, там, кожна фура, щоб сюди приїхала, це в районі там, 60 тисяч. Це просто машина, техніка, котра загружає, техніка, яка розгружає. Да? А ми їх 6 штук перевезли. І ми в Запоріжжі, коли працювали, ми ж починали працювати, там, ну, грубо кажучи, я там сам був, потім взяв працівника, і ми 15 років будувалися, і ми викупали виробництво в Дніпропетровське, викупали виробництво в Запоріжжі. Ну, Відкривали станки, філії свої чи не що? філії, а просто ми їх викупали, добудовували приміщення, перевозили станки, встановлювали, облаштовували всі там робочі місця. розширялися. Ну, Так. то це як філії. Тому що тому у нас був опит з цими там, ну, движеннями. Да? Ну, тому нам було там нескладно переїжджати. Ну, більше вопрос стояв в грошах. То скільки станків ви перевезли, врятували? Та ми все перевезли, я так зараз не скажу, але приблизно там, мабуть, 30. Ви мусили якось переоформити, так, фірму чи ні? У нас в Запоріжжі був ФОП, ми працювали, а тут, коли ми приїхали, і перше замовлення було на експорт, і тому там з ким я спілкувався, ну, нам краще було робити, ну, юрліцо, да? Щоб ми були платниками ПДВ. Це вигідніше і правильніше. Ну, тому ми створили товариство, відкрили і релокували ФОП. Нам від держави там ми зареєструвалися, по ФОПу дали там допомогу 100 тисяч гривень. І, ну, помимо того, що я казав, що нам допомагав власник тут, ну, все облаштовувати, там пройшов якийсь час, нам приїхав голова Перемишлян з замом, да, і ми з ними спілкуємося, і вони теж допомагають, вони нам і по житлу там допомогли, там знайшли, ми орендували дім. І допомагали, там звали мене. Ну, взагалі вони спитали, чи ми можемо допомогти. Я там сказав, і ну, практично все, що я просив, ну, нам допомагають. Для мене це було як неочікувано. Тому що в Запоріжжі у нас чуть як, ну, наверное, другой менталітет, другое там отношение к бізнесу. Да? Тут, може, як для виробництва там создаються якісь умови, нам запропонували землю, зробити геодезію, зробити план. Якщо ми будемо будуватися, там, провести там комунікації всі к виробництву. Ну, громаді може, це ж вигідно, що є підприємство. Можу грубо сказати, да? Ну, я колись там спілкувався, там теж бізнесмен крупний, і він багато подорожував по миру, так він і навчався, і був на виробництвах. Він каже: Вов, ну ми тут, говорить, як дойная корова, говорит, а там это священная корова, которую, ну, ей создают там все условия. Де саме? Де дойна, а де священна? Дойная в Запорожье. Приходят власти, приходят, и они смотрят только, что можно взять, да, как бы, ну, какая-то выхода должна быть. А, говорит, в Европе там, наоборот, создают условия для производства, создают условия, чтобы можно было работать, развиваться, и у тебя не было никаких препятствий. Мы працювали вже там, ну, як нас, ну, аби тільки не мішали, да, і ми будемо працювати, нам і допомога не потрібна ніяка. І коли тут нам почали там допомагати і сприяти там усьому, ну, для мене це було як, ну, дуже приємна новина. А з початком цього повномасштабного вторгнення, чи позабирали якісь податки держави, чи ні, на себе? Якось легше стало, нам, чи ні? ну як, просто от нам в такому масштабі, да, як ми працюємо, воно там взагалі не дуже ощущається, но нам повернули там займаних працівників, зараз там повернули як від центру зайнятості, я так розумію. Ну, можу там некоректно сказати, тому що це бухгалтер займається, там прийшла допомога 50 чимось тисяч. Угу. Ну, теж, ну, як
Дякуємо, добре. Краще, ніж нічого, да? Ну так, хоч якась увага, так? Чи Ну, як? Да. Ну і взагалі там у нас є плани, ми просто зараз все відразу там робити не можемо, але ми там дивимося там і на гранти, дивимося, і як, ну, тому що є допомога. В мене теж знайомий там з Ніколаєва, він там отримав, там є допомога, грант на 250 тисяч. Ну, ми переїхали, і в нас вже были направления, как в Запорожье, да, в которых мы працювали. А тут ми переїхали, у нас вроде бы є обладнання, но от чуть-чуть с отклонением в какую-то сторону нам не хватає там обладнання, щоб робити, ну, зараз ці дитячі меблі, тому там прийшлося там покупати станок, да? А к тому станку потрібен там іще один станок. І, ну, це вже буде потрібно, якщо там воно буде вже продаватися. Да? Ми зараз не хочемо там вкластися і, ну, Ну так, треба перевірити. так. Угу. А чи є якісь такі ще глобальні плани? Якийсь ширший ринок? Ви і так вже вийшли на міжнародний рівень. Які у вас мрії взагалі були? Ну, мрії у нас як, ну, можна не мрії, а плани, можна мрії сказати. Да? Нам хотілося б там стабілізуватися, ми все одно знаходимося в зоні ризика. Да? Якби ми наступного місяця, якщо не візьмемо там замовлення, там мінімум на 700 тисяч, да? Нам треба в місяць, наприклад, робити виробів, щоб було там хоч якось на виробництві. І якщо ми не беремо замовлення, то, ну, Тобто, починаються питання. Да? Тобто, якщо ви набираєте замовлення на 700 тисяч, тоді ви якось хоча б вирівнюєтеся, Я приблизно так? кажу, Приблизно. да, ну 500-700 нам потрібно. От 700 – це ще норма, так? А так, коли вже дуже критично, Я так ще наприклад. не рахував, тому що ми, ну я ж кажу, там здаємо отчоти, і ми тільки виходимо на прибутковість. Да, там, червень Червень. місяць був прибутковий, слава Богу. Зараз ми працюємо, у нас є замовлення, і все одно там з кожним там з даним проєктом і в Європі, і у Львові до нас є обратна зв'язь, звертаються З'являються люди. нові. Так, у нас є план там відкрити шоурум у Львові, тому що ми даємо там рекламу в інтернеті, на сайтах, даємо OLX, Prom.ua, там, ну, по інтернету меблі тяжко продавати, тому що, ну, вона коштує. І Всі хочуть помацати, попробувати, так, подивитися, тому сісти. у нас є план там відкрити у Львові шоурум Угу, гарна ідея. в цьому році. Гарна ідея, гарна. А Ну, де ви хочете відкрити? Ну, ми зараз так дивимося, ну ми теж хочемо там район Стрийської, може даже. Ми до міста до самого не прив'язуємося, нам потрібна логістика, і ми більше розраховуємо на інтернет, да, і на наше замовлення, там, на співпрацю з дизайнерами, з якими ми співпрацюємо. Нам просто потрібно де зустрітися з людьми, там, поспілкуватися, і щоб воно було як, ну, транспортна розв'язка какая-то, і було зручно, і, ну, нормальне приміщення з нормальним ремонтом. Тобто ваші послуги – це і виробництво, і доставка? Чи Так, ні? І монтаж, доставка, ми все в комплексі робимо, і ми налагодили і монтаж, доставку і в Європі. Угу. Ми знайшли там хлопців, ну, наші партнери, можна так сказати, да, з Варшави, вони знайшли хлопців, взяли там на роботу, і фактично можна сказати, що у нас в штаті працюють працівники, які знаходяться в Європі зараз. Їздять на заміри і їздять на монтаж меблів, які ми робимо. По виробництву, ну, ми плануємо добудувати участок, нам потрібна малярка, нам не вистачає, вона тут є, так як ми временно зробили. Ми плануємо зараз поставити станок, який ми купили, нам теж для цього там потрібно приміщення переобладнати. У нас є ще на нашій території озеро, ну, зараз там заросше, заброшене. У нас в оренді ще є там баня і офісне приміщення з домом. Ми хочемо зробити там облагородить чуть озеро, зробити беседку какую-то там,
понтон або причал, як це Мгм. можна назвати. Да? Ми хочемо в цьому році зробити баню для працівників, да? Там душова буде, баня, і зробити дому. Ми вже другий поверх замовили. Ми скважину, щоб нам зробили, тому що в приміщенні нема умов, там нема води і санузлами. Будемо робити умови, що були в приміщенні. А для чого це? А що ви хочете? Ми хочемо зробити там 3 квартири і працівники, які їздять зі Львова, щоб вони не кожен день верталися до Львова. І тут ще була така там невелика інфраструктура, да, щоб було Щоб було зручно, комфортно. було комфортно Ну і і озеро зручно. теж для ваших. Чи то би могли теж місцеві приходити відпочити? Воно відноситься, я так гадаю, що воно як городське, але воно відноситься до виробництва як пожежний водоєм. Да? Ми не проти, якщо і будуть місцеві приходити. Ми просто хочемо, щоб воно якось було там. Да? Тобто ви все ж таки хочете осісти тут? Та ми Львів вже точно ні. осіли. Чому Львів не розглядали з самого початку як місце там для бізнесу? Но все одно там, когда ехали, и были такие там мысли, что город, если там в случае там военных каких-то обстрелов, да, там ракет и всего такого, что город, он первый как бы в риске оказується. І тому я коли подивився, там це був фактор оренда Львів, оренда Перемишляни, життя у Перемишлянах теж дешевше, ніж у Львові. У мене були знайомі, які казали, що у Львові там можуть бути проблеми там зі світлом, і коли ти почнеш працювати, я ж кажу, я там зараз візьму там 700-800. А ви від того залежите? Да, ми зараз візьму 700-800 квадратів, але мені потрібно буде розширятися. І вони кажуть, ти коли зайдеш, візьмеш, не факт, що ти потім домовишся про розширення якесь. Львів, він, як заповнений. І так склалося, що і все. Я приїхав коли до Перемишлян, мені сподобалося, що це не село, а такий городок з інфраструктурою, що є тут лікарня, є там, все є, вся інфраструктура є, все, садик, да, все є, що потрібно. Добре, а от закінчується війна, і що ви будете робити? Як ви це все знову перевозити будете? Ми не будемо перевозити. Ви залишаєте? Да, ми взагалі, коли їхали і коли там думали я про збит, да, ми і орієнтувалися на Європу. Там більш стабільний ринок, да, там більше покупательська способність у людей, які там живуть і працюють. І тут ви ближче до Європи, ви І маєте тут на ми увазі. ближче до Європи, да, в Запоріжжі, я ж кажу, ми зовсім про це і не міркували. І не Добре, але думали. там у вас є будинок на 200 квадратів. Будинок, квартири є і у мене, і у всіх працівників. Так ви все одно будете повертатися, чи як ви собі думаєте? Поки що таких планів немає. Якщо навіть там закінчиться війна, буде там авіація, це таке там питання поїхати, там побути в Запоріжжі, приїхати до Перемишлян. Може буде там можливість, ми і тут побудуємо будинок. Може нам з часом, нам і так вже подобається, ми були той тиждень у Запоріжжі, діти вже хотіли повертатися до Львова. Діти вже не хочуть повертатися і жити взагалі у Запоріжжі. А дружина більше в Запоріжжя хоче повернутися. І я коли там приїжджаю, я просто тут більш там загружений, там, думати за все, там, планувати і будувати. Але коли приїжджаю, то, звісно, мені там зручніше, комфортніше, там є Дніпр, ми там завжди відпочивали, у нас є катер. Але взагалі, опять-таки, обставини, там і з плотиною зараз Дніпр сильно обмілел. І кажуть, там такі перспективи не дуже. Якщо ми і будемо повертатися, то однозначно бізнес буде тут працювати, виробництво буде тут працювати. Ми вже назад його перевозити не будемо 100%. І ми ж працювали по всій країні, там Дніпропетровськ, Київ, Ніколаїв, Одеса. Це ми і
У нас були салони офлайн там по всіх цих містах, ну, виставки Онлайн? меблів. Оф? Да, це був там 13-14 рік. І коли почалась перша фаза війни, да, как бы ми просто там розпродавали все, і как бы вже, ну, в цю сторону не дивилися, там, да, розширятися. Ну, а у нас не буде складнощів, якщо буде замовлення із Запоріжжя. Ми зараз, от вінний магазин ми ставили в Запоріжжі, ці люди інвестували і відкрили там його. Це коли? Та от на тому тижні ми об'єкт закінчили. Ну, гарно. Ну, в бізнесі потрібно бути таким легким і ризикованим, я так розумію. Так. Що би ви порекомендували, може, тим бізнесменам, які ще залишаються там? Або які зараз на окупованих територіях? Може, які вже не мають можливості виїхати? Ну, на окупованих взагалі нічого не можу порекомендувати. Я там не був і не знаю, як там поводитися, я не знаю, як у них там складаються, да, там відношення якісь. Є в мене знайомі, хто повиїжджали, і у них там залишилися офісні приміщення, і є там хто охороняє це, ну, як сторож, да, залишився. І, ну, кажуть, що всі, хто приходять, їм пропонували, ну вони відмовлялися. Це відразу потрібно взяти паспорт російський і відкрити там як підприємство вже російське. Ну я таких не знаю, хто там повідкривався і співпрацює. А всім, хто приїжджає, я знаю, виробництво і переїхали, і ті, хто в Запоріжжі залишилися, і є дзвонять, там задають питання, да, як, що там. Чи варто? Чи страшно? Чи варто, да. Ну, дуже тяжко так сказати. Ну, ми ризикнули, у нас виходить, можна сказати, получилося. Ну, це приклад однозначно, да. І якщо спробувати, ну, я б рекомендував, да. Тут життя, воно як продовжується, там у нас як стало все на паузу, да. І головне, що там діти навчаються і розвиваються, да? І нам тут є куди розвиватися. І є багато, ну, як і підтримка від держави, потрібно просто в цьому розібратися і спланувати, тому що зараз можуть не їхати, тому що немає коштів, да, на переїзд, банально. Хтось би хотів, але немає коштів. Ну, тому потрібно подивитися там на допомогу. І ми просто це швидко все зробили, але потім, коли спілкувалися, і нам кажуть, якщо б ви там брали рахунки там на перевізників, якщо б ви там зареєструвалися. Ну, є приклади, кому що допомагати. могли вернути ті кошти, щоб витратити на я дорогу, не кажу, так? там, що там кожному допоможуть, Але але можна пробувати. потрібно, да, пробувати. А ви вклали тоді свої, власне, так? Так. Чи кредит брали? Ні, вклали власні, да, трохи там борг є, але ми зробили те, що планували. Дякуємо вам за вашу історію. Нехай воно розвивається гарно у вас. Приїдемо купувати меблі. Дякую.